Львівські леви стали студентами вранці. На головній площі міста молодь дала офіційний старт святкуванню Дню студента. Камінні скульптури біля входу у ратушу одягли у мантії та шапочки. Це вже в 10-те. Таку акцію провели учасники студентської ради Львова. А також облаштували цікаву інсталяцію для фотографій. І що найважливіше, сьогодні обрали нового студентського мера Львова. Ним став Олександр Николяк, який навчається в Інституті права та психології при політехніці. Цього року спробуємо налаштувати певний такий діалог між бізнесом, між підприємцями і між студентами, для того, щоб бізнес не боявся брати на роботу до себе молодих фахівців, які тільки-но завершують навчання у вищих навчальних закладах.